Європарламент проголосував за заборону продажу одноразового пластику, ватних паличок і пластикових соломинок. Закон вступить у дію до 2021 року. Його мета – зменшити кількість пластикового сміття. А в Україні вже з'явився одноразовий органічний посуд. Інноваційна технологія дозволяє робити посуд із пшеничних і кукурудзяних висівок, стискаючи їх під пресу. Одну тонну сировини можна перетворити на 10 тисяч тарілок чи мисок. Такий посуд достатньо твердий та тривкий, аби розігрівати в ньому їжу. Після використання ним можна годувати тварин і птахів. Він повністю розкладається за 30 днів. І сам поїж, і птахів нагодуй.